Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі світлодіодний ліхтарик, який стане в пригоді в різноманітних ситуаціях, у вечірні години під час прогулянки містом, або ж на відпочинку в лісі, якщо раптом виникнуть проблеми з електропостачанням. LED-ліхтарик працює в 6 режимах – яскраве біле світло, приглушене біле світло, яскраве жовте світло, приглушене жовте світло, червоне світло та миготіння червоним світлом. Практичний та надійний LED-ліхтарик не постраждає від крапель води, якщо ви опинитесь під дощем. Для фіксації ліхтарика використовується карабін, магніт та підставка з регулюванням нахилу. За допомогою цих кріплень ліхтарик можна закріпити на холодильнику або ж на корпусі автомобіля, приєднати до ошейника собаки, до ременя, до наплічника або до намету. Ліхтарик не нагрівається в процесі роботи, тому його можна довго тримати у руках. Час автономної роботи від 1,5 до 4 годин залежно від режиму, який ви використовуєте.